Нову сімейну амбулаторію побудували у центральному районі Миколаєва. Відкриття відбулось за участі представників місцевої влади та чиновників управління охорони здоров'я. Детальніше розкажуть наші кореспонденти. У мікрорайоні Матвіївка урочисто відкрили сімейну амбулаторію номер 5 комунального некомерційного підприємства Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 4. Оглянув введену в експлуатацію будівлю миколаївський міський голова. Сьогодні це сучасна будівля, в якій є сучасне обладнання, і я дуже сподіваюся, що нашим лікарям буде зручно обслуговувати тут своїх пацієнтів. Попереду в нас ще багато планів, ще потрібно будувати ці амбулаторії, але саме ця, вона є таким прикладом того, як на новій ділянці збудована нова будівля окремо, і ми можемо використовувати цей проект надалі в віддалених районах міста Миколаєва. Одноповерхову забудову зводили з нуля від фундаменту до так званої коробки майбутньої амбулаторії. Менш ніж півтора роки тому на цьому місці був пустир, а зараз – сучасний лікувальний заклад, який відповідає вимогам сучасності. Для мікрорайону це дуже важлива подія, оскільки впродовж дуже тривалого часу від місцевих жителів, від ветеранської організації на особистих прийомах постійно піднімалися питання про те, що відсутня можливість якісного медичного обслуговування. З відкриттям цього об'єкту така можливість з'явилася. Наша мета в тому, щоб міської влади мета в тому, щоб люди, які мешкають в віддалених мікрорайонах, отримували якісне належне обслуговування медичне. Приміщення амбулаторії одноповерхове з підвалом площею понад 400 метрів. Тут уже від завтра прийматимуть пацієнтів два сімейних лікарі та один педіатр. Загальна площа об'єкту складає 855 квадратних метрів. Сьогодні ми відкриваємо амбулаторію в найвіддаленішому районі міста в Матвіївці, де знаходиться більше 7,5 тисяч мешканців, із них 1300 – це діти. Амбулаторія була побудовано повністю за кошти міського бюджету. Вартість її близько 15 мільйонів гривень разом з устаткуванням. Тільки на будівельні роботи 13 мільйонів 700 витрачено. І амбулаторія була побудована в рекордно короткі терміни. От з початку будівництва і до сьогоднішнього дня пройшло півтори року. За словами завідувача сімейної амбулаторії номер 5 Юрія Левшина, який близько 40 років працює лікарем у Матвіївці, раніше медичний заклад базувався у декількох необлаштованих для цього приміщеннях. Міняли одне приміщення, друге. И вот наконец-то дождались, когда нам построят это современное, новое, прекрасное здание. Здание построено очень быстро, в течение года, под руководством нашего директора нашего центра Мотуза Сергея Васильевича. И з його активним участієм. В даний час у Миколаєві функціонують 7 центрів первинної медико-санітарної допомоги, до складу яких входить 38 амбулаторій загальної практики сімейної медицини. Олександра Супрун, Сергій Каланджов для МСН.